ні, підожди, це не правда. Стой, по-перше, повернись до публіки, зроби поклон. Оплески. Перший музичний твір, ще хтось хоче спробувати. От задні крильні відділи. Як тебе звати? Дмитро. Діма, йди сюди до Діми, якраз я стану між вами, можливо, якесь моє бажання відбудеться. Діма, виконує. Діма, що ти виконуєш для нас? Арію. Шестикласник в Палаці культури, так? Ну попробуй. Пальці не слухаються. Діма, давай спростимо завдання. Ти не заважай, а Діма виконає. Діма, що хочеш, ти кожен. Треба знати ноти, треба трохи вміти. Я пропоную зараз вам, у нас є діти, які ну, не перший раз взяли бандури, як Діма і Соня, вони вже деякий час займаються в Палаці культури, вони самі бандуристів заграли. Вони приготували вам підпісі, давайте разом послухаємо, як це звучатимуть бандури у тих дітей, які вже деякий час тренувалися виконувати. Подаруйте оплески нашим бандурам.